Береться ось така картонка, паличка, загинається, щоб не випадала, і просто закручується. Дмитро Приходько показує, як робити окопну свічку. У Хмельницький Дмитро приїхав за кілька днів до початку повномасштабної війни Росії проти України. Зараз тут волонтерить для українських захисників. Я тут кручу свічки, тому що мені це подобається, і я допомагаю нашим військовим. Ти вже багато сьогодні зробив? Ну, більш-менш, думаю, коробку ми разом зробили всі. Ну, я сітки плівну маю. В офісі «Розумне довкілля Хмельницький» збираються хмельничани та вимушені переселенці. Вони виготовляють окопні свічки для військових, розповідає представниця офісу Світлана Каретун. Працюють так по кілька годин. Цього разу прийшли 30 волонтерів. Зазвичай ми збираємося раз на два тижні, а в середньому ми накручуємо близько 1000 свічок. І якраз на ці два тижні, аби їх позаливати і попередавати військовим. Нарізає картон для свічок Володимир Сарахман. Разом із дружиною Оленою чоловік переїхав із Маріуполя у квітні через повномасштабне вторгнення Росії. Тут сім'я волонтерить у вільний від роботи час. Так як я ріжу зразу всю коробку, то дівчат виходить трошки повільніше. Ну, я так прискорюю процес. А мета одна. Наша віра в перемогу непохитна. Все це робиться заради нашої перемоги. Ми будемо все робити, аби якомога швидше потрапити до Маріуполя, до українського Маріуполя. Воїнам волонтери передали безкоштовно більше 6000 окопних свічок, каже Світлана Каретун. За її словами, свічки отримують українські військові по всій лінії фронту. Ми передаємо військовим на різних напрямках, тобто не тільки хмельничанам чи хто з області, тобто будь-кому зі всієї куточки України, хто до нас звертається. Часто до нас приїжджають і самі військові, які, наприклад, тут відпустці на декілька днів, то вони беруть ящики собі свічок. Саме до нас звертаються і волонтери, родичі, друзі військових. Вдруге для військових прийшла робити окопні свічки місцева жителька Тамара Брицька. Тут вже були матеріали, чи ви приносили, може? Матеріали були. Да, я так свого не приносила. Я так то бляшанки ці то кидаю в ті контейнери, які є в місті. Матеріали до свічок, а це картон, металеві бляшанки та віск приносять люди, розповідає Світлана Каретун. В нашому місті є жовті контейнери, більшість з них розміщується біля ЖЕКів, тобто в ці контейнери можна приносити бляшанки. Прохання, аби ці бляшанки були чистими. Найбільша потреба – це саме в парафіні воску, це те, чого найбільше не вистачає. Свічки, які накрутять, тут люди, каже Світлана Каретун, залють воском працівники центру управління відходами. Після цього відправлять готові вироби на фронт. За словами Світлани Каретун, такі окопні свічки робитимуть до кінця холодів. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.